На даний час в центрі зайнятості перебуває, точніше, з січня по серпень 2016 року, в центрі зайнятості перебуває на обліку 965 безробітних учасників антитерористичної операції. А всього з початку антитерористичної операції, то на обліку в центрі зайнятості перебувало 1050 чоловік. В цьому році було працевлаштовано 117 хлопців на різні роботи. Восьмим з них було надано одноразова допомога, тобто вони відкрили власну підприємницьку справу, вони займаються бізнесом. Це хлопці з Глибоцького, Кельменецького, Кісманського, Путильського, Сикирянського району, Хотинського, також з міста Чернівців. Рід їхньої діяльності, він охоплює все, починаючи від сільського господарства, закінчуючи продажем в магазинах. Відтепер, якщо роботодавець бере наших хлопців, які повернулися з зони антитерористичної операції, і він створює нові робочі місця, зараз новостворені робочі місця, бере їх на мінімум на 2 роки, то на протязі року роботодавцям буде виплачено компенсовано єдиний соціальний внесок. Тобто це є заохочення як і для наших хлопців, які повернулися з антитерористичної операції, так і для роботодавців. Наші хлопці були працевлаштовані і трактористами, і водіями, і на державну службу вони йшли, і юристами. Тобто це різноманітні роботи, різноманітні професії, які охоплюються нами для того, щоб їм запропонувати гідну роботу.